Одинадцятикласник Тернопільської спеціалізованої школи номер 3 Павло Клизуб створює реєстраційну картку на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Я обираю 4 предмети. Я визначився, це українська мова і література, математика, хімія і біологія. Я хочу стати хіміком-технологом в майбутньому. Реєстрування досить просте і зрозуміле для 11 класу. І це може зробити кожен. Ольга Оплета складатиме тестування із 4 предметів. Ці дисципліни необхідні дівчині для вступу в медуніверситет. Я вибрала предмети українська мова, література, математика, хімія, біологія. Готуюсь активно, майже кожен день маю якісь додаткові, адже часу залишилось надзвичайно мало, і щоб поступити і стати тим, ким я захочу, потрібно працювати наполегливо. Для реєстрації на основну сесію ЗНО потрібно реєстраційна картка, копія паспорта, або якщо він відсутній, свідоцтво про народження, а також для тих, хто закінчив школу у попередні роки, копію атестату про повну загальну середню освіту, повідомив Юрій Шейнюк. Цей комплект документів збирається представником від школи, від профтехучилища чи від коледжу, і відправляється рекомендованим листом з повідомленням до Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти на лінію обробки. І якщо все є виконано правильно, то на адресу навчального закладу надійдуть кожному індивідуально в конверті сертифікати зовнішнього оцінювання, які потрібно обов'язково відкрити і перевірити. Порівняно з минулим роком проведення реєстрації на ЗНО і перереєстрації скоротили на 10 днів. Реєстрація відбувається якби в 2 етапи. Перший – у закладі освіти, а другий – безпосередньо вже в регіональному центрі оцінювання якості освіти. Особливістю реєстрації є те, що вони будуть одночасно реєструвати предмети як державної підсумкової атестації, так і предмети вступних іспитів, якщо вони хочуть продовжити навчання у вищому навчальному закладі 3-4 рівнів акредитації. В цьому році для дітей з особливими освітніми потребами ще буде особливо для учасників, які будуть використовувати шрифт Брайля, тобто сліпих учасників ЗНО, буде ще додатково один предмет – біологія, крім тих 3, які апробовані вже у минулому році, але це відбуватиметься під час додаткової сесії ЗНО в липні місяці. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини.